Отже, сьогодні 28 березня, 15.20. Будь ласка, представтесь. Журавльова Юлія Юріївна. А звідки ви родом? Місто Чернігів. Скільки вам років? 46. Чи були ви готові до того, що почнеться повномасштабне вторгнення? Так. 24 лютого, які ваші дії були перші? Десь о 5 годині ранку мені зателефонувала моя знайома, подруга. Сказала: Юля, війна почалась. Я сказала: добре. Ще поспала 2 години, потім пішла на роботу. Які були предвісники того, що почнеться війна? Мабуть, політична ситуація, яка була в наших країнах, і сусідню країну, і в Україні. І, в принципі, це було логічним завершенням. Коли вперше ви почули вибухи? Мабуть, десь 27-го числа. Що це було? Це була локація біля нашого місця роботи, біля міської ради і безпосередньо до близькості до мого місця проживання. Тому саме 27-го ми почули перші, взагалі такі різкі звуки, так скажімо. Скільки тривали обстріли? В днів або годин, що ви маєте на увазі? Саме по днях, скільки саме обстрілювалось місто Чернігів? Наскільки я пам'ятаю, десь до 2 квітня і 2 квітня 2022 року, це вже були такі поодинокі залпи на околицях міста. Чи працював в цей час адміністративні установи? Працювали, але не всі. Я можу відповісти і надати інформацію щодо свого місця роботи, це Чернігівська міська рада. Ми працювали, я на той час очолювала відділ економічного розвитку та перспективного планування. І я перебувала весь цей час дійсно в місті. Працювали інші підрозділи міської ради, це були комунальники і медики, звісно, і інші підрозділи, але нас ніхто, в принципі, особо не питав, який у нас фах, що ми вміємо або що ми можемо робити. Тобто ставилась задача будь-яка, і вона була до виконання. Щодо органів інших адміністративних влади, я з ними також спілкувалася своїми колегами профільними, але це було дистанційно, тільки телефонний зв'язок, інтернет-зв'язок, такі сервіси як Viber, Telegram. І я знаю, що безпосередньо на своїх робочих місцях вони не перебували майже до кінця квітня. За своїх колег і за себе можу сказати, що у березні місяці ми були на робочому місці по вулиці Магістратській 7, це будівля міської ради Чернігівської. Вона була пошкоджена 2 прильотами. Також у нас не було там ні світла, ні будь-яких комунальних там послуг, але ми працювали безпосередньо і знаходились у цій будівлі. Чи ховались під час обстрілів? Так, десь до 8 чи 9 березня, ні, пізніше, десь до 12 березня при обстрілах, при повітряних тривогах ми спускались в укриття в своєму будинку, це в центрі історичному міста Чернігова. Ось, але потім, в принципі,
Ну, ми вирішили на це не витрачати час, і як так кажуть, у нас трошки розпалась компанія, чесно кажучи, бо з перших днів я дуже вдячна і своїм сусідам, які були, і просто знайомим людям, які потрапили до нашого укриття. Потім дехто виїхав, і тобто, ну, у нас просто розпалась компанія, як то кажуть. Я дійсно пишаюсь тими людьми, у яких не було ні пані, не було криків, не було якихось істерик. Тобто, навіть перебуваючи в укритті, ми були, ну, по-перше, зайняті його облаштуванням, і мій чоловік особисто, і сусіди мої. Тобто, вони зробили світло, вони зробили спальні місця, облаштували. І тому, в принципі, ну, при нічних тривогах ми спускались, ну, десь так, ну, на годину, на дві, якщо був відбій, то підіймались до своїх осель, так скажімо. Ви казали, що користувалися месенджером. Так. А чи був зв'язок? Якої якості? В тій локації міста, де я безпосередньо мешкаю і працюю, в нас за весь цей час не було зв'язку десь, ну, 5 діб. Це, ну, і так, десь було 2-3 дні не було, і потім ще там був один період. Перший, це, мабуть, після 11 квітня, березня, коли пошкодили, я так зрозуміла, що вишки зв'язкові біля стадіону по вулиці Шевченка, то зник десь, ну, на півтори, на дві доби зник зв'язок. І потім, мабуть, десь наприкінці 20-х чисел, тобто не було, ну, може, півтори чи дві доби, я вже так, ну, конкретно не пам'ятаю, але такого, щоб, ну, не було взагалі, такий довгий період. Я навіть хочу сказати, що і телебачення було, і інтернет був десь до середини березня, навіть більше, якщо було світло, то ми вдома могли користуватися інтернетом, якби, ну, зв'язок був, так скажімо. Саме світло, вода, газ? А це почало все зникати десь у другій декаді березня, тому що вже пішли пошкодження інфраструктури, пішли пошкодження водогонів. Перше, якщо я не помиляюсь, відімкнули опалення, це було десь на початку березня, а потім періодично почала зникати електрика. Звісно, це за собою потягнуло те, що насосні станції не могли подавати воду, тому і не було водопостачання. Але знову ж таки, ну, нам просто пощастило, що ми мешкали у такому мікрорайоні, де пошкоджень, проривів таких не було. І при наявності електрики, тобто, ну, також такі перерви, що світла не було і води, ну, максимально до 3-4 днів доходило. А продукти харчування, чи були складності, можливо, там ліки також? Ну, для мене це тема дуже близька, тому що на той період, працюючи в управлінні економіки міської ради, саме робота, координація роботи торгівельних мереж, ринків і аптек, це були і залишались мої прямі обов'язки. Тому, ну, цю інформацію я можу дати більш розлого. Дивіться, мій робочий день починався з того, що о 5 ранку я телефонувала або зв'язувалась по вайберу керівникам, регіональним менеджерам великих мереж наших торговельних, умовляннями, розпросами, чи готові вони, їх робітники, чи готові їх робітники сьогодні стати до роботи, чи можуть вони добратися до роботи, тому що не було транспорту, були складнощі, просто було, ну, деяким людям було страшно, дійсно. Потім ми з'ясовували, скільки, які запаси в кого залишились в магазинах, скільки людей доїжджає, які магазини безпосередньо відкриваються, в який день і у котрій, чи до 12-ї люди зможуть потрапити на робоче місце, чи о 10-й ранку. І вся ця інформація, вона розміщувалась на сторінці на Фейсбук, на профільній сторінці управління економічного розвитку. Те ж саме було і з аптеками. Тобто
Навіть нам довелося спілкуватись, бо деякі аптечні мережі, вони не є чернігівськими, ну, в принципі, як і торгівельні. І менеджерів вже в Чернігові не було, і ми телефонували безпосередньо київським бенефіціарам цих фірм, і також вони мені скидували інформацію, де яка аптека працює, але потім почались такі негаразди, що невідомі люди, хто в формі, хто без форми, тобто просто почали чинити розбії і аптечних закладів, і закладів торгівлі. І, в принципі, весь цей час продукти в місті і в торгівельних мережах були. В аптеках, да, був дуже обмежений асортимент лікарських засобів, але вони були. Мабуть, там десь середини березня дуже активно почали працювати, ну, так звані, як нас люди їх називають, продуктові бази. На Ріпкінській, наприклад, звідки там товар брався, я не можу вам сказати, бо це така ініціатива була людей, тобто там вже десь натуральний обмін якийсь проводився продуктами харчування і так далі. І дійсно героями я можу назвати виробників наших чернігівських хліба, які працювали кожен день. Хліб в місті був, його розвозили і волонтери, його розвозили безпосередньо працівники наших хлібобулочних заводів, цих невеличких. Вони довозили їх до дворів, вони їх роздавали на вулицях, десь продавали і в магазини там щось потрапляло в наші і так далі. Тобто ці люди, вони працювали дійсно 24 на 7. І я знаю, що вони там і мешкали на всіх заводах. Точнісінько так, і мешкали і продавчині магазинів. Вони навіть не виходили, бо вони не могли добратися додому для того, щоб на наступний день вони могли відчинити магазин і залишки, які є продуктів, і які вже почали із-за того, що світло вимикалося, деякі продукти могли зіпсуватися. Це морожені, це рибні продукти, але все одно їх треба було реалізувати, бо людям треба було щось їсти. І вони ночували на своїх робочих місцях. І дуже цікаву практику Зелова, вона менеджер в мережі Сальпо. Зі своїх залишків, які в них були муки, вони випікали хліб. Це сільпо, яке біля Ялівщини знаходиться. Так? Вони випікали хліб самостійно. Потім ви всі розумієте, що зараз є касові апарати, просто так продати за готівку продукти неможливо. І вони винайшли таку, запропонували практику, яку потім взяли всі магазини. Я їх, їм телефонувала і просила, говорю, подумайте, чи зможете ви так зробити. Тобто люди розраховувались готівкою, дівчата записували ці коди просто на бумажку, потім, коли давали світло, вони це почали пробивати через каси. Ось, і таким чином, процес споживчого ринку, все ж таки, він не зупинявся в місті. А чи змінилось ваше оточення? Ні. Тобто ваше оточення залишилось таким самим? Близьке оточення. І я ще хочу сказати, як для себе, багато людей говорили, і наскільки вони розчарувалися в яких близьких людях, чи знайомих, чи друзях. Мене ця доля минувала. Я дуже задоволена, що в людях, які в моєму близькому оточенні, яке я можу назвати своїми друзями, я ні в кому не розчарувалась. Чи були випадки взаємодопомоги з сусідами? Звичайно. Які саме вони, як вони проявлялися? Перше, за своїх сусідів я хочу сказати, я не знала, що всі в нас такі талановиті хлопці-сусіди, що вони змогли облаштувати так швидко укриття, знову ж таки, електрикою і навіть меблями якимись, і десь диван знайшли, там облаштували.
Наш також сусід з нашого під'їзду, який він вивозив людей в перші тижні за межі Чернігова. Тобто ми вже розуміли, що в нас тут немає деяких специфічних ліків, наприклад, да, або деяких специфічних продуктів. То я його просто просила, ну якщо ти повернешся, йде Бог, що він повертався, і він повернувся все ж таки, то дійсно він ну, на наш будинок закуповував те, що ми просили, якісь речі ну, необхідні. В принципі, над якими ми не задумували, що ми їх не зможемо придбати. Ну, це і якісь і гігієнічні засоби, і лікарські засоби, і, наприклад, те ж саме молоко, ну, елементарно для того, щоб там зробити сніданок. Тобто це був дуже такий дефіцитний продукт. Чи були проблеми саме з гігієною? Звісно, були, коли, ну, я ще раз хочу наголосити, що, в принципі, нам пощастило, і дещо, ну, до декілька днів тільки не було ну, в будинку, де я мешкаю, води, але ми її приносили, ми ходили за водою на вулицю Воровського, або ми там читували, коли приїдуть до мікрорайону водовозки з водоканалу, і на той час вже на другу половину березня, коли у нас почалися перебої з водою, зі мною, з нами жили мої батьки, ми їх забрали з району міської стоматполіклініки. Ось, і тому вони були на чергуванні, на читуванні, в них були ведра, в них були там якісь там ще галони, балони, тобто, і ми так, ну, нам було простіше, бо нас було більше, і кожен десь якісь там, там 5 літрів, там 10 літрів, тобто, ну, і в принципі це було не літо, було не жарко, тобто, ну, ну прилаштовувались, дійсно прилаштовувались. Чи були тварини в вашому оточенні, можливо, там сусідів? Тварин в нашій родині на момент початку не було, а під час бойових дій в нашій родині з'явилась кішка. І плюс вона ще була вагітна, але вона нам про це не сказала, тому одразу ми отримали 5. Всі кошенята, дай Бог їм здоров'я, ми їм знайшли сім'ї. От тому зараз ця пані, вона мешкає в нас. Я сподіваюся, що вона дуже щаслива, що у нас так доля звела. У наших сусідів була і є чудова Кейсі. Це така, як сестра нашого патрона, скажімо, таки вона така більш така округла дівчинка. Ось, ну, щодо харчування, ну, якби на той період, що слава Богу, що нам не було такої необхідності саме корми якісь там десь шукати для тварин або для туалетних засобів, там гігієнічні. Я тільки знаю, ну, вже з розмов близьких людей, що підприємство наше Чернігівське Колар, у яких є мережа магазинів для тварин, що вони просто, ну, вони просто роздавали ці засоби, там десь передавали цю інформацію, що від магазин відкривається, вони готові там поділитися і так далі. Тобто я знаю, що ну, за тваринами якби, ну, дуже було уваги також багато. А чи реагували тварини на вибухи, можливо, сирени, можливо, не попереджали вас там якось? Ті тварини, які були біля нас, наша кішечка вже наша, і ось ну, собачка буквально одна сусідська, ну, доволі спокійні. Я вам маю сказати, що доволі спокійні були тварини. Яке ставлення до наших військових у вас, у ваших оточуючих сусідів? Повага. Як ставились ну, на початку повномасштабного вторгнення ви та ваші сусіди до росіян? Ну, я, чесно кажучи, з сусідами не розмовляла на цю тему, просто ну, якось воно було не актуально, а може не цікаво, чесно кажучи. Ставлення до росіян, ну, для мене особисто буде дуже, мабуть, цікава відповідь на це, бо я сама росіянка. Я на 100% росіянка, але я розуміла останніми роками, що ну, щось з тією країною робиться не те.
Тобто є поняття національність і є поняття громадянства. І це дуже різні дві речі. Ось. І, в принципі, події, які трапилися 22-го року, ну, вони підтвердили моє бачення і моє відчуття, що щось з цими людьми не так. Як ви їх називали? Та ніяк. Ну, це там, це, ну, я, знаєте, я для себе їх так, так, ну, за межею відвела, десь там. А чи використовували в побуті от такі популярні тоді фрази були там, російські кораблі іде геть? Там, ні. Ні. А як місто поверталось до життя? Не дуже швидко, я думаю, ну, десь по відчуттям і своїм, і своєї роботи, я думаю, що місяці десь зо два, це квітень і травень, ще тільки люди були такі, що вони приглядались і прислуховувались. Тому що цей режим тиші, він перші дні взагалі так дуже так в насторогу вводив. Ось, ну і десь так потихеньку, я думаю, що вже наприкінці травня, в принципі, місто почало жити тим нормальним життям, яким воно було до воєнних дій. Чи змінилось саме ваше життя після звільнення, після не так, деблокади в Чернігова? Ваше повсякденне життя саме після того, як вже... Ні, воно не змінилось, воно просто увійшло в той ритм і в то русло, як ми жили раніше. Чого боялась найбільше? Того, що я не зможу забезпечити своїх близьких. Як ви думаєте, що стимулювало людей проживати оці страшні дні? Ну, за людей не знаю, я не можу за кожного відповісти. За себе скажу, стимул в мене був, і тільки одна фраза крутилась, це моє місто. І це крапка. Які емоції у вас переважали під час вторгнення саме? Можливо, там злість, агресія? Знаєте, ну, в мене якось не було часу на емоції, чесно скажу. Ну, я, для мене це було очікувано. Ну, просто розуміла, що з тієї сторони вже настільки люди втратили, я не знаю, розум, самоповагу взагалі, розуміння, що відбувається в світі. Тому то був такий період, коли треба було жити не відчуттями, а треба було жити діями. Просто розуміти, що ти маєш робити те, що ти маєш робити, які тобі ставлять задачі, ти маєш відповідати за своїх близьких, ти маєш допомагати ну, ті, хто потребує ту допомогу, і там, де я знала, що цю допомогу потребують, наприклад. Ось, тому якось ну, на емоції просто ну, дійсно часу не було. Чи звернули ви увагу, коли саме ну, так більш масштабно почали повертатися місцеві жителі? Перепрошую. Я думаю, що це було вже влітку, десь червень. Я, чомусь ми самі також прив'язувалися до тих дат. Я пам'ятаю всі якось так, ой, 9 травня, буде якийсь масований удар. Всі хотіли перечекати 9 травня. Потім повернулися, як мені так ну, здається, по кількості людей, які в місті були. Це повернулася така перша половина. І десь вже ближче до навчального року, тобто знову ж таки всі хотіли, я пам'ятаю ті дні, коли були на дистанційній роботі 23-24 серпня, до Дня Незалежності, що також там переймалися, що можуть бути якісь масовані такі удари. І вже ну, так от, в кінці 20-х чисел серпня, я думаю, що всі, вже всі, хто хотів і мав намір повернутися до Чернігова, вони вже прибули.
Я не думаю, що сильно змінилась кількість людей, вже починаючи з вересня місяця 22-го року. Тобто це вже така константа, я думаю, що вона вже є в місті. А як ви думаєте, куди саме в нашому місті? Ви маєте на увазі такі точечні такі обстріли? Так, ну, що найбільше вони хотіли розрушити, знищити? Інфраструктура. Інфраструктура, житлово-комунальна інфраструктура, господарства, інфраструктура економічна, бо були прильоти точечні, конкретні на підприємства міста. Там дійсно, де були, ну, намагалися зробити прориви, мікрорайони такі, як Бобровиця, наприклад, чи ЗАЗ, я думаю, що там просто, ну, гателили, вони навіть, ну, і там ніхто не вивчав і не прицілювався і так далі. Тобто там було завдання просто пройти, як прорватися до міста. Ось. А такі от прицільні, мені дійсно, я не знаю, кому дякувати, там, чи Богу, чи долі, що не було прильотів таких, ну, серйозних і конкретних до наших історичних пам'яток, архітектурних, які, ну, в принципі, вони ж в центрі міста найбільше знаходяться. Що вони були тільки десь там, ну, якоюсь там чи хвилею трошки пошкоджені, тобто вони вистояли і, в принципі, вже на сьогодні, ну, це навіть і не видно, що воно було там якісь ці. А чи були випадки співпраці місцевих мешканців саме з агресором, про які ви знаєте? Ну, дякуючи Богу, що я такого не знаю. От, чесно, от саме від чернігівців, ну, я такого не чула, щоб хтось з чернігівців собі мог таке дозволити взагалі. Або подумати навіть. Чи співпрацювала ви з ним? Я не можу сказати, що я з ними співпрацювала. Я, як і кожен мешканець, який вже розумів, що в мене є обмежені ресурси, запаси, хотіла отримати допомогу, але, на жаль, мені це не вдалося. Ось в мене навіть збереглося, чи в Телеграмі, так, в Телеграмі, три були, якби три групи, або це були три центри волонтерські, в які ми писали від нашого будинку, скільки перебуває і людей літніх, і які в нас потреби і так далі. Ось нам там відповідали, так, ваша заявка прийнята, і, в принципі, фідбеку жодного не було. Так то якось в мене з волонтерами, ну, не склалось, на жаль, вже там пізніше, мабуть, там вже наприкінці березня, єдиний, я навіть не знаю, як той центр в них називався, це було в комунальному нашому підприємстві «Будинок книгу», і я звернулася до Артема Стаха, підготувала список мешканців свого будинку повністю з прізвищами, з квартирами, все, скільки нас там було, і той центр, дійсно, що вони допомогли нашому будинку, і ми отримали гуманітарну допомогу, ну, в принципі, на якій ми ще, мабуть, тиждень і протрималися, бо на той час вже, я не можу сказати, що хтось, ну, голодував, прям голодував в місті, що не було взагалі якихось продуктів, так, але, ну, нам допомогли саме тими такими речами і продуктами, які для нас були повсякденні, і ми навіть, ну, не думали, що звідки вони беруться і так далі. Ті ж яйця, молоко, тобто, ну, через три тижні, що ми їх не бачили, ну, це було просто вау. Чи змінились політичні погляди до влади в цілому країни, місцевої влади, обласної ради? До місцевої, ну, почну, як то кажуть, знизу вверх, давайте так зробимо. З місцевої, і до якої я маю безпосереднє відношення, я не можу їх розцінювати як владу, я їх розцінюю як своїх колег, тому до деяких колег так ставлення змінилося. Ось, ну, і до інших, ну, в негативну сторону, до інших колег, з якими ми перебували тут весь час і працювали, вони для мене відкрили з нової сторони. І якщо я їх там десь поважала, то зараз я можу сказати, що їх просто люблю.
до обласної влади. Співпрацювали ми також з ними, але дистанційно під час цих дій. Я не можу сказати, що ну, по профілю, по якому я працювала, що вони уникали якихось там чи допомоги, чи дій, чи виконання своїх обов'язків. Я розумію, що ну, також вони робили все, що вони могли ставити, все, що вони могли робити. Щодо центральної влади, ну, чесно кажучи, єдина, мабуть, людина, про яку я взагалі згадувала цей час, це президент України. Я так дивилась на пана Зеленського, думаю, отак от як доля у людини повернулася. Так, щоб я, ну, вона змінилась в якусь сторону, то ні. Просто ну, от як людину, я навіть ну, боялася представити себе на його місці, наприклад. При тому, що я за нього не голосувала. Дні народження святкували? Там свята, можливо, якісь? Звичайно, звичайно. Як святкували? Як і завжди, шикарним столом, те, що можливо було, з піснями, з іграми. Торти пекли? Ні, торти не пекли, смажили грінки. А в перемогу вірите? Звичайно. Дякую за інтерв'ю. Мені було приємно з вами спілкуватися. Навзаєм.